У Мукачівському психоневрологічному інтернаті виник скандал. Днями туди завітали столичні журналісти, які розповіли про одну з підопічних – Едіту Балох, яка нібито утримується там незаконно. Насправді жінка визнана недієздатною і має показання для перебування там. Директор закладу розповідає, в той день жінка самовільно покинула територію, сіла в автівку до журналістів та зникла. Їй позвонили, і діточка, ми вже у Мукачево, виході. Вона собі поміняла колодку на задній вхід. Території на тильний вхід, поміняла колодку, з вечора приготувалася, коли всі на обід пішли їсти, вона втекла, а вони її якби чекали. І вони самі показали навіть на телебаченні, як вона вибігає через задній вхід і скаче їм у машину, вони її везуть у центр. І вона втекла, а вони її викрали, знаючи, що вона не дієздатна, підопічна. Це все є, якби вони з нею спілкувалися і так далі. І потім в центрі вона давала їм інтерв'ю біля. Під час цього самого інтерв'ю із столичними журналістами жінка розповіла, що за втечею тепер ведуть психотропні речовини. Так би мовити, таким чином покарають. Проте після повернення до закладу цього не сталося. Також не було і побоїв. Як каже в інтерв'ю в самому закладі вже після скандалу Едіта Балох. Мене ніхто не бив, мене просто заманули в ізолятор. Я дуже кричала. Уколи якісь роблять? Препарати? Ні, я просто боялася, що дадуть мені вколи, як прийду із цього, як мене привезли журналісти. Чи раз укололи? А колись взагалі робили уколи? Ні, я ж сказав, що Тарас Васильович мені не давав. Ну. Я ж не брехала, що мені дали. Мені нема смисла брехати. Ніякого. Я просто сказав, що я боялася, що мене поколять. І тут перебувала Балох Едіта. Після того, як вона там, що коли її викрили, що вона втекла, чи як там, тому що психіатр хотів, щоб вона тут заспокоїлась і там, наприклад, зранку вже піднялася. Це було його рішення, і тут просто попросили її, щоб вона віддала телефон. І наскільки я зрозумів, вона його не хотіла дати, то її просто взяли з руки, витягнули телефон, щоб забрати телефон. Зато ми потім освідчили, що не було ніяких синяків, нічого. Дирекцію закладу звинувачують у примусовому утриманні жінки. З нею проводили психіатричні експертизи, були і рішення суддів. За результатами експертиз визнати її дієздатною і випустити із закладу поки що не можна. Пройшла також судова психіатрична експертиза на базі Березької психлікарні і стала недієздатною. Після того вона перебувала в різних інстанціях, так як вона не мала батьків, вірніше, батьки її здали, вона воспитувалася в інтернаті допоміжному для розумово відсталих, і тому їй дали групу інвалідності. Після того перевели її до нас в інтернат з 2003 року. За цей період кожний директор був у неї офіційно опікуном, тому що батьків немає, опікуном являється директор. Вона не потребує специфічного лікування нейролептиками або серйозними препаратами. Якщо в неї є супутні соматичні хвороби, тоді назначається відповідно терапія противовоспалітельна і так далі. Після того, як пані Едіту ізолювали на ніч, до окремої кімнати вона перестала виходити на зв'язок із журналістами. Адже, за словами психіатра, за його ж рекомендацією, телефон від неї забрали. Журналісти написали заяву про зникнення людини. Керівництво закладу зателефонувало до поліції із повідомленням про викрадення. Про пропажу і нанесення тілесних ушкоджень пані Едіті. Тобто її побили і вона пропала, бо вони з нею попрощалися, вона більше не виходить на зв'язок. У Мукачівському районному управлінні поліції вже відкрили кримінальні провадження. До поліції Мукачівського районного управління звернулися дві сторони конфлікту. Одні заявили про незаконне проникнення на територію інтернатного закладу, інша сторона – про ймовірне побиття або мордування однієї підопічної цього закладу. Обидва повідомлення зареєстровані, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань, розпочаті кримінальні провадження, у рамках яких призначені низки експертиз та проводяться усі необхідні слідчі дії, після яких буде прийнято відповідне остаточне рішення. Також після інциденту до закладу прийшли на перевірку представники Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Надійшло повідомлення до секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини від Михайла Сорочишина, це є представник місії ООН, про те, що порушуються права підопічної Мукачівського психоневрологічного інтернату Закарпатської обласної ради. За дорученням Уповноваженого була здійснена позапланова виїзна перевірка з метою перевірки даних обставин, які нам наголосив журналіст.
Під час моніторного візиту опрацьовувалася медична документація, оглядалася підопічна на наявність тілесних ушкоджень. Інформація не підтвердилася, але слід зазначити те, що порушення пункту 70-72 положення про комунальну установу Мукачівський психоневрологічний інтернат Закарпатської обласної ради. Керівник установи допустив до конфіденційної інформації. Це інформація з обмеженим доступом, з обробкою персональних даних з особливим ризиком. Це є стан психологічного здоров'я сторонню особу. Крім того, були здійснені неодноразово перешкоджання щодо цільового моніторингового візиту, вживалася ненормативна лексика, а також підвищена інтонація та погрози в бік працівників секретаріату повноваженого. Це все було зафіксовано на відеозйомку, яка в подальшому буде надана до Центрального апарату секретаріату повноваженого Верховної Ради України з прав людини, а також до керівництва обласної ради. Діана Швардак додає, що планується ще обширний моніторинговий візит у заклад, за результатами якого і має вирішитися питання про подальше перебування керівника на посаді. Хочу наголосити на тому, що в умовах карантинних вимог працівники секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини особливо приділяють увагу перевірці та стану дотримання прав людей в місцях несвободи, так як зараз вони є найвразливішими групами. Самі ж підопічні кажуть, умовами в інтернаті задоволені. Сучасний ремонт добре годують. Шанобливо ставляться працівники. 4 рази на день кормлять, слава Богу, баня є, де митися, вдіватися. Маємо на голову кришу, маємо жити, маємо де, слава Богу. Іначе нам не біди, не є поганого. Не б'ють, не колять. А тепер, слава Богу, чисто і порядок. І пенсію дають. 4 рази Богу дякувати, є де поїсти, покупатися де. Тепло Богу дякувати на вечір. Спати в теплі є, їсти 4 на день є, криша над головою є, усе добре. Не обіжають, не ругають, все тут добре. Пенсія є. Чим закінчиться ця історія, наразі робити висновки зарано. В закладі ж переконують, що там утримуються тільки ті підопічні, які мають до цього показання.